Всім привіт, друзі! З вами канал «Це цікаво» і сьогодні ми вам розповімо про цікаву країну. Федеративна Республіка Німеччина розташована у центрі Європи. Це відкрита по відношенню до зовнішнього світу демократична країна з великими традиціями та пульсуючим сьогоденням. Німеччина – федеративна держава. Як федерація, так і 16 земель мають власні компетенції. Німецьким державним символом із найбагатшою традицією є федеральний орел у державній символіці федерального президента, Бундесрату, федерального конституційного суду та Бундестагу використовуються різні зображення орла. По-різному орел зображається і на монетах, і на формі національних спортивних команд. Основним законом встановлено кольори державного прапора – чорно-червоно-золотий. Тим самим 1949 року було встановлено зв'язок із прапором Першої Німецької Республіки 1919 року. Він був скасований націонал-соціалістами, які замінили його свастикою. З 1 січня 2002 року єдиним засобом платежу у Німеччині є євро. Він замінив німецьку марку, яка використовувалася з 1948 року. Європейський Центральний Банк розміщується у німецькій фінансовій столиці – Франкфурті на Майні. Основний закон, ухвалений 1949 року в Бонні, спочатку розглядався як тимчасовий. Після воз'єднання Німеччини у 1990 році він став постійною конституцією. 146 статей основного закону мають вищу юридичну силу над усіма іншими німецькими правовими нормами та встановлюють основоположні системні та ціннісні засади держави. Відповідно до Договору про об'єднання Німеччини 1990 року, День Німецької Єдності 3 жовтня став у Німеччині офіційним святом. День Німецької Єдності, до речі, є єдиним офіційним святом, встановленим федеральним законодавством. Згідно з останніми статистичними даними, нині в Німеччині проживає близько 85 мільйонів осіб. Одна третина Німеччини вкрита лісами та зеленими насадженнями. Німеччина є однією з держав-засновників Європейського Союзу. 65% автомагістралей у Німеччині не мають обмеження швидкості. В інших рекомендована максимальна швидкість становить 130 км за годину. Більшість німецьких державних університетів пропонують якісну освіту без плати за навчання, крім адміністративних зборів. Колись у Німеччині було понад 20 тисяч замків. У Німеччині налічується близько 1500 пивоварень із більш ніж 7 тисячами сортів пива. Німеччина – сьома за величиною країна у Європі. Її площа становить близько 357 тисяч квадратних кілометрів. Берлін – у 9 разів більше за Париж. І має більше мостів, ніж Венеція. Їх 700 у Берліні та 409 у Венеції. Німеччина складається із 16 федеральних земель. Баварія – найбільша земля з площею більше 70 тисяч квадратних кілометрів. Німеччина межує із 9 іншими країнами – Данія, Польща, Чехія, Австрія, Швейцарія, Франція, Бельгія, Люксембург та Нідерланди. Німеччина є одним із найбільших виробників автомобілів у світі. Рекордні продажі автомобілів у 2011 році склали 3,4 мільйона. Перша у світі книжка була надрукована в Німеччині. Це була латинська версія Біблії, надрукована Йоганном Гутенбергом. Німеччина є світовим лідером у галузі книговидання. Щорічно випускають близько 940 тисяч нових найменувань. Перше з періодичних видань, що коли-небудь видавалося, було опубліковано в Німеччині в 1663 році поетом і теологом Йоганном Рістом. Німеччина була першою країною у світі, яка запровадила літній час. Це сталося під час Першої світової війни у 1916 році. Німецька мова є п'ятою за популярністю мовою у світі. Німецька мова є офіційною мовою у Німеччині, Швейцарії, Австрії, Бельгії, Люксембурзі та Ліхтенштейні. Існує 35 діалектів німецької мови. У Німеччині налічується понад 300 різних видів хліба. У Німеччині налічується понад 1000 видів ковбас. Німеччина входить до першої десятки країн із найбільшою кількістю споживачів пива.
Найбільший пивний фестиваль у світі – Октоберфест у Мюнхені, Баварія, де пінта пива має ємність 1 літр. Унікальний німецький спосіб замовити 3 пінти пива – підняти 3 пальці – великий, вказівний та середній, що дуже популярно серед західних європейців. У Німеччині футбольних клубів більше, ніж будь-де у світі. Традиція прикрашати різдвяну ялинку «Таненбаум» походить з Німеччини. Вважається, що її започаткував Мартін Лютер, німецький протестант 16 століття. У Німеччині понад 400 зоопарків, це найбільше у світі. Німці відзначають початок школи, роздаючи дітям картонні пакети з солодощами, де крім солодощів є іграшки, шкільне приладдя тощо. Більшість таксі в Німеччині – це Мерседес, тому що вони пропонують найкращі пропозиції таксомоторним компаніям. Згідно з книгою рекордів Гіннеса, найвужча вулиця в світі знаходиться в Ройтлінгені, Німеччина. Вона має ширину 31 см у найвужчому місці. Федеральна канцелярія у Берліні, відома у народі, як пральна машина через свою незвичайну архітектуру. У Німеччині немає покарання для ув'язненого, який намагається втекти з в'язниці, оскільки втеча є основним людським інстинктом, якщо під час втечі не було скоєно жодного злочину. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайки відео та підписуйтесь на наш канал.